В ефірі новини. Вітаю. Змагання для тих, хто травмувався на виробництві, відбулись у спорткомплексі «Колос». Обласну спартакіаду «Сила духу» Фонд соціального страхування проводить 7-й рік поспіль. Цьогоріч кращих визначали у 6 видах спорту. Ольга Орел розповість більше. Роман Байталюк грає в дартс. Участь у змаганнях «Сильні духом» бере 7-й рік поспіль. У 2011 році хлопець під час відрядження втратив частину ноги. Я сидів збоку, виходить, машина, водитель заснув. І так вийшло. За освітою Роман – вчитель фізичної культури. Через отриману на роботі травму змінив фах. Тепер він таксист і єдиний годувальник в родині. Минулого року одружився і тепер з дружиною чекають сина. У цих обласних змаганнях він перемагає 7-й рік поспіль. Вінниччину представляє на всеукраїнських змаганнях в Ужгороді. Друге місце, кажеться, по Україні, а так я ще не можу. На Вінниччині на обліку у фонді соціального страхування нині перебуває 5 тисяч осіб, які отримали травми на виробництві. З них на участь у змаганнях зголосилося 111. Вже команди, які, ну, скажімо, створювалися на протязі декількох років, і вже є постійні переможці, ну, скажімо, деяких видів спорту, які постійно відбувають в Ужгород і, ну, беруть непогані, скажімо, результати досягнення. Одна з найчисельніших за кількістю учасників – команда із Козятина. Сьогодні їх приїхало 11. Минулого року спортсмени цього району посіли друге загальнокомандне місце. Якщо перший раз поїхав, другий раз вже хоче він їхати обов'язково. Хто перший раз, говорити важко. Обідити треба його, все. А от хто вже раз побував в такій атмосфері, де іменно однодумці, де іменно такі люди з такими вадами здоров'я, то вони вже хочуть самі їхати і навіть запитують, коли у нас в цьому році буде спартакіада. Змагаються учасники у 6 видах спорту – настільний теніс, бомбаскет, підняття гирі, армреслінг, дартс та шахи. Дехто сьогодні за дошку сів вперше за останніх 40 років. Не питайте, було перший раз. Петро Комарчук на змагання приїхав вдруге. Цього літа йому виповнюється 70. Із фізичної підготовки, каже, лише власні городи. Другий раз вже. Той рік був, цей рік. Той рік п'яте місце зайняв, а цей рік не знаю. Вже трохи старіший став. Тетяна Красновецька участь у змаганнях бере 7-й рік поспіль. Вона грає в бомбаскет та настільний теніс. В останньому цьогоріч перемогла. Я не відчуваю себе жінкою поважного віку завдяки цим змаганням. Я вже 7-й рік поспіль приймаю участь у цих змаганнях, бачу, як люди відроджуються, як вони після травми не відкинуті за межі життя активного, тому що фонд зробив ці змагання. Це дає можливість людині бачити таких, як він. Ми не знедолені, тому що в нас є травма, а ми, навпаки, ми дружимо, ми спілкуємось, ми збираємось на змагання. Ми маємо можливість побачити інших людей з інших областей. Переможці сьогоднішніх змагань цієї осені поїдуть на всеукраїнські до Ужгорода. Минулого року на них Вінниччина посіла 9-те загальнокомандне місце. Втім, за словами Тетяни Красновецької, у цій справі важлива участь, можливість відчути себе повносправним і потрібним. Ольга Орел, Володимир Черніков, новини ЮА Вінниця. У Вінниці велосмугу пофарбували у червоний колір. За словами Віктора Перлова, одного з ініціаторів, все для безпечного пересування велосипедистів. Дві червоні смуги з'явились по обидва боки вулиці воїнів-інтернаціоналістів. Наразі це експериментальна ділянка. Протягом року у відділі транспорту та зв'язку Вінницької міської ради будуть слідкувати, чи не зітреться фарба та як вона буде реагувати на антильодові реагенти взимку. Тому про успішність нововведення можна буде говорити лише навесні, пояснює головний спеціаліст Андрій Сорокін. Наразі велосмугу тестують вінницькі велосипедисти. Те, що перші враження їдеш, саме головне, вона не слизька. Тобто є фарби, які йдуть з додаванням акрилу або з додаванням пластику. Зазвичай такі фарби використовують на пішохідних переходах, наносять або шумоподавляючі ці полоси, ну, шумні полоси, коли машини їдуть перед переходом, що вони бехкають. Вона більш якби стійка до всіх цих зовнішніх впливів, але вона дуже незручна в плані використання, якщо їздиш по ній велосипедом. Ну і на завершення випуску прогноз погоди від фахівців обласного гідрометцентру. Середа, 26 червня, обіцяє бути сонячною, теплою та без опадів. Температури день від 23 до 27 тепла. Наразі це вся інформація. Більше дивіться у наступному випуску.